Під час допиту Євген Матюк підтвердив, що перед тим, як сісти за кермо, разом із друзями вживав алкогольні напої. Хочу одразу принести свої глибокі звинення перед потерпевшими, перед сім'єю потерпевших, що произошло з гибелью ребенка. Це страшна трагедія. Я розкаюсь, глибоко розкаюсь в этом. Ну і признаю свою вину, но не повністю. За словами Євгена Матюха, родина Покровських рухалась по дорозі із порушенням правил безпеки та не мала на одязі світловідбивачів. Також Євген Матюх частково визнав цивільні позови потерпілих. Після допиту у судовому засіданні оголосили перерву. Адвокат обвинуваченого Володимир Балюта та обвинувачуваний Євген Матюх від коментарів Суспільному відмовилися. Сьогодні я вважаю, удачно провели судове засідання, допитали обвинуваченого, і у нас вже остання стадія, будемо виходити в судові дебати. Подружжя Покровських продовжує вимагати стягнення моральної шкоди у розмірі майже 2 мільйонів гривень. Компенсація не столь важна, мені головне, щоб він отримав по заслугам. Тому що він завершив преступлення і він не кається. И хоть как-нибудь какими-то путями наказать его, потому что наказать его сейчас невозможно. Единственное, что как бы материально. Наступне судове засідання призначене на 25 серпня. Нагадаємо, 29 серпня 2021 року на острові Хортиця запоріжанин Євген Матюх скоїв наїзд на пішоходів в родину Покровських, чоловіка, дружину та їхню 5-річну доньку. Від травм дитина померла у лікарні 4 вересня. Водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. В його крові виявлено 1,6 проміли. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Не было.